Слухання в Конгресі щодо пріоритетів зовнішньої політики США тривали майже 5 годин. Держсекретаря Ентоні Блінкена, здається, розпитали про всі актуальні питання на міжнародній арені. Від кризи в Ефіопії до порушень прав людини в Китаї. Деякі конгресмени зосередили свою увагу на Росії і на її зловмисному впливі в Європі. За словами держсекретаря, першим пріоритетом зовнішньої політики США зараз є подолання пандемії. Адже якою б успішною не була кампанія вакцинації в Сполучених Штатах, допоки вірус поширюється та мутує в інших країнах, він може повернутися до Америки. Але разом із коронавірусом США налаштовані боротись із вірусом пропаганди. Я поділяю вашу стурбованість щодо дезінформації про вакцини, яку, поміж іншого, поширює Росія. Це неймовірно небезпечно. Це завдає шкоди безпосередньо країнам, які причетні до цього. Вони не будуть у повній безпеці, поки більшість світу не вакцинується. Одним із найгостріших питань у трансатлантичних відносинах зараз є добудова російського трубопроводу «Північний потік-2». Конгресмени занепокоєні тим, що Білий Дім зволікає із впровадженням санкцій. Однак Ентоні Блінкен запевнив, позиція адміністрації є незмінною. Президент Байден вважає, що «Північний потік-2» – це погана ідея. Він говорив про це неодноразово. Я поділяю його погляди. Трубопровід порушує принципи енергетичної безпеки самого ЄС. Ставить під загрозу економічну і стратегічну стабільність в Україні та Польщі. Ми виступаємо проти цього і будемо це робити надалі. Сполучені Штати вже запровадили санкції щодо російського судна «Фортуна», яке прокладає трубопровід. Але конгресмени наполягають, що цього недостатньо. Ентоні Блінкен запевнив, Білий Дім розглядає введення нових санкцій. Однак, за його словами, перед цим слід зібрати доказову базу. Ми над цим працюємо. Інколи щось здається очевидним, але, можливо, це не так. Корабель, який перебуває в зоні будівництва, не обов'язково може мати відношення до трубопроводу. Перед тим, як рухатись далі, нам потрібно переконатись, що це правда. Але ми зобов'язуємось продовжити роботу над цим. Серед іншого, державний секретар наголосив на посиленні підтримки Києва і засудив окупацію Криму та агресію Росії на сході України. Але згадав про ще один важливий виклик. Ми збираємось посилити нашу підтримку України в безпековому, економічному плані, а також в її зусиллях зміцнити власну демократію. Це життєво важливо, бо, як ви знаєте, один з викликів України – це протистояння агресії ззовні, з боку Росії. Але вона також має справитись всередині, своїми власними викликами, зокрема з проблемою корупції. Ми налаштовані працювати над усім цим. Держсекретар Блінкен заявив, серед інших пріоритетів зовнішньої політики США є відновлення лідерства американської дипломатії у світі, налагодження відносин із союзниками та протистояння опонентам, зокрема Китаю. Остап Яриш, Голос Америки.